Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. На Тернопільщині збільшили кількість призовників. Голови 4 новостворених об'єднаних територіальних громад області уже працюють над пошуком фінансів, створенням робочих місць і залученням інвесторів. Перший телевізійний патріотичний фестиваль мистецтв «Земля героїв України», присвячений борцям за волю, провели у Тернополі. Обсяги експорту та імпорту товарів в області у січні-вересні цього року становили відповідно понад 262 та 267 мільйонів доларів. Порівняно з минулим роком експорт збільшився на 25%, імпорт – на 33,4%. Зовнішню торгівлю проводили з партнерами зі 102 країн світу. Серед них – Польща, Білорусь, Литва, Китай, Німеччина, Італія та Франція. Основу товарної структури зовнішньої торгівлі області склали механічні та електричні машини, продукти рослинного та тваринного походження, мінеральні продукти та різні промислові товари, повідомили в Головному управлінні статистики в Тернопільській області. Голови 4 новостворених об'єднаних територіальних громад обговорили перспективи. Керівники вже почали активну роботу в плані пошуку фінансів, створення додаткових робочих місць і залучення інвесторів. Кожен з голів має конкретний план вирішення проблем, які наразі наявні в об'єднаних територіальних громадах. Руслан Максимів здобув перемогу на виборах ОТГ у Зборівській громаді. Там об'єдналось 38 сіл. І саме ця громада серед 4 новостворених має найбільшу кількість населення – 16 тисяч. Голова ОТГ каже, досвід показує, що саме великі громади спроможні себе утримувати. Але переконаний, найперше слід збільшити кількість робочих місць і знайти інвесторів. У нас зараз ми одну земельну ділянку виділили, яку хочемо виставляти на аукціон. Там має йти проходити будівництво басейну. Має проходити будівництво дитячих майданчиків, отакий оздоровчий комплекс. Є інвестор, який дійсно зацікавився, це площа біля 5 гектарів. Також у нас є одна земельна ділянка, на якій вже почалося будівництво великого забійного цеху, це на 4 гектарах. Там орієнтовно буде десь 70 чоловік працювати. Голова Лановецької ОТГ переконує, одразу взявся за вирішення проблем, які існували ще до об'єднання громад. Серед основних – дороги і нестача робочих місць. Сільське населення зараз з дорогою мають проблеми. Це будемо робити. Зараз розглядаємо питання на рахунок покращення знову ж техніки в нашому комунальному підприємстві. Край необхідно нам зараз це сміттєвозка. З 1 січня, я думаю, що будемо дивитися на наші кошти і придбати її. Постараємося зробити новий формат там школи і садочки, так передивитися, покращити матеріальну базу, це обов'язково. Найменша серед усіх новостворених громад – Саранчуківська. Її особливість в тому, що вона об'єднує лише 5 сільрад і має 2,5 тисячі населення. Громади дозрівають до того, особливо ті активні люди, які розуміють перспективу громад. І я думаю, що в наступному році наша громада розшириться, буде більшою і по населенню, і по потенціалу. Особливо великих коштів ми не будемо мати, але вона абсолютно буде самодостатня. Загалом в області діє 40 об'єднаних територіальних громад, 4 з яких створили у жовтні цього року. Громади показують хорошу динаміку економічного зростання і грамотне управління ресурсами територій, переконують голови територіальних громад. Юлія Валах, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. На Тернопільщині збільшили кількість призовників. Кабінет міністрів встановив додаткове завдання щодо призову на військову службу. Цьогоріч військкомати області мали призвати 280 осіб. Однак військові прийняли рішення упродовж наступного тижня відправити на службу ще 70 жителів області. Чим це зумовлено, з'ясовувала Соломія Струс. Понад 90% плану щодо осіннього призову військкомати області виконали. Однак, за словами військового комісара, Генеральний штаб Збройних сил України потребує більше військовослужбовців. Додатковий призов триватиме тиждень. Ці люди почнуть службу в навчальному центрі в селі Старичі Львівської області. Додаткове завдання складає 70 чоловік, яких ми повинні оповістити, призвати і відправити до війська протягом наступного тижня. Вони будуть проходити службу, почнуть службу проходити в нас тут, в навчальному центрі в Старичах. Ці люди будуть залучатися до охорони баз, складів, арсеналів, і потреба в додатковому призові виникла.
63% жителів області, які отримали повістки від військкоматів, не з'явилися на призовну комісію, кажуть комісари. Причому значна кількість юнаків ще не досягли 20 років, тому вони не підлягають відправленню до Збройних сил. 6874 чоловіка підлягало призову. На даний час не з'явилося 4877 чоловік. Із цих 4800, порядка 800 чоловік – це юнаки віком від 18 до 20 років, які не підлягають відправці Збройних сил України, але в той же час вони повинні з'явитися в військовий комісаріат, щоб їм була надана відстрочка до досягнення 20-річного віку. Але і ці юнаки боятися з'явитися в військкомат, скористатися законним правом щодо надання відстрочки. І з тої кількості, яка озвучена, що не являється, більш впевнений, не з певністю можу сказати, що порядка 50% юнаків, які і не підлягатимуть призову, чи то по стану здоров'я, чи то вони матимуть право на відстрочку. Призовники зобов'язані з'явитися у військкомат, навіть якщо не отримали повістки, зазначають комісари. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Тернопільські бібліотекарі допомагають переселенцям, долучившись до проекту «Сприяння відбудові та сталому розв'язанню проблем внутрішньопереміщених осіб та постраждалого від конфлікту населення в Україні». Зокрема, людям пропонують екскурсії, організацію дозвілля і підтримку в юридичних питаннях. Лариса Прус – переселенка із Донецька. До того, як переїхала до Тернополя, жінка вже жила у Ізюмі та Запоріжжі. Пані Лариса показує нам знімки своєї квартири, яку розбомбили ще у 2014-му. З того часу намагається добитись відшкодування матеріальних збитків. Ці кошти їй належать згідно із законом. Планує їх витратити на нове житло. От що від моєго дому залишилось? От вона коробка, от він забор. Ну, він побитий, коробка. А внутрі нічого нет. Щоби мені розмістили за мій розрушений дом компенсації, мені вже адвокат об'яснив, і ми розписались. Я повинна віддати свій дом государству. Пані Лариса переїхала з Донецька із чоловіком, донькою, онукою і батьком. Донька працює саме у цій дитячій бібліотеці, яка бере участь у проєкті. Загалом даний бібліотечний заклад працевлаштував трьох переселенців. Один із них – Роман. Хлопець каже, рідних тут мало, допомогти немає кому. Не всі дуже гарно ставляться до тебе, так як в них є якісь переконання щодо ти або російськомовний, або ти просто з іншою ментальністю. В цьому є теж проблеми і іноді не завжди їх виходить вирішувати. Уродженка Донецька Віра живе у Тернополі з 17-річною донькою. Каже, звісно, основна проблема з житлом, адже оренда дорога. А от дитині важко було знайти спільну мову з місцевими однолітками. Їй дуже важко, тому що вона звикла, вона народилася там, в неї там вже були друзі, в неї були стосунки, відношення, вона вже собі планувала майбутнє своє. І враз це треба було змінити і повністю заново все робити, повністю заново вона сприймала дітей, тому що я українською, непогано, я вважаю, розмовляю, вона гірше розмовляє, але розмовляє. Багато діток на це більше уваги приділяють тому, як балакає дитина, що вона звідти. Керівник проекту у Тернополі каже, оскільки бібліотекарі не можуть підтримати переселенців фінансово, то вирішили допомогти адаптуватися у новому місті, знайти підтримку і відчути себе як вдома. Ми стикнулися з тим, що почали відвідувати нашу бібліотеку переселенці, діти, ті, які з нас з'явилися вимушено на території нашого краю і нашого міста. Ми звернули увагу на них, тому що вони специфічні діти, вони вже пережили стадію війни. Нам це дуже так дивно було, як на той час. Ми можемо також щось зробити для них. Маємо можливість сьогодні виїжджати в райони нашої області, там перебувати деякий час. У нас є певне туристичне обладнання закуплене, у нас є можливість фінансувати і деякі конкурси, які ми можемо провести спільно місцева громада і нові жителі. Це є і футбольні турніри в нас, і шашкові турніри, і в нас є участь наших же ж переселенців, бо серед них є також творчі люди, які можуть брати участь і в наших обласних і міських конкурсах, фестивалях. Працівники бібліотеки кажуть, що надалі частіше проводитимуть такі зустрічі для внутрішньопереміщених осіб, аби допомогти вирішити їхні проблеми та підтримати. Юлія Валах, Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Від початку цього року послугами центрів зайнятості Тернопілля скористалося понад 900 осіб з обмеженими можливостями. За цей час роботодавці запропонували особам з інвалідністю 334 вакансії, а це на 1,5% більше, ніж минулого року, повідомили в обласному центрі зайнятості.
Працевлаштувалися більш ніж 300 осіб, а одному безробітному з інвалідністю виплатили одноразову допомогу для започаткування власної справи. Також в обласному центрі такі люди можуть проходити професійне навчання та брати участь у громадських роботах тимчасового характеру. Та незважаючи на це, чимало осіб з інвалідністю все ж не можуть знайти собі належне місце роботи. Працівники служби зайнятості кажуть, це спричинено низкою проблем. Одна з них – роботодавці нерідко подають вакансії, які не відповідають умовам праці для інвалідів. Зокрема, люди з особливими потребами змушені відмовлятися від робочих місць, до котрих складно добиратися. Ту пенсію чи ту допомогу, яку отримує інвалід, безумовно, воно небагато. Навіть в тому питанні, навіть якщо б і була велика допомога, тобто, моральна сторона цілком не задовольняє, тому що, як правило, багато людей, які є молодого віку, вони хочуть себе ще реалізувати і бути потрібними. Є різні проблеми. Першим моментом, що є, це є, безумовно, кількість вакансій. Вакансія повинна відповідати інвалідові в залежності від хвороби, в залежності від його спеціальності і в залежності його вимогам. Тобто є ще так, якщо людині і відповідає і вакансія, якщо людині відповідають і умови, тобто може не відповідати заробітна плата. Всі ті моменти вони є основними для того чи іншої людини з обмеженими можливостями. А тут ще також яку ще роль, можна сказати, служба зайнятості. Якщо людина навіть приходить і не має тої чи іншої спеціальності, значить ми можемо перенавчити на іншу спеціальність. Теж ми, це є один з послуг наших, можемо провести там тестування. І безумовно забезпечуємо і інформацію про роботодавців, які хочуть того чи іншого людину з обмеженими можливостями по тій чи іншій спеціальності. Перший телевізійний патріотичний фестиваль мистецтв «Земля героїв України», присвячений борцям за волю, відбувся у Тернополі. Більше дивимось далі. 91-річний Іван Джоджик прийшов на фестиваль мистецтв, щоб шанувати пам'ять полеглих за незалежність України та отримати орден за заслуги 3-го ступеня за боротьбу в національно-визвольних змаганнях. Каже, що боротись за свою гідність та свободу надзвичайно важливо. Наша справа, як кажуть, вже готова. Ми, українці, які все-таки зібралися з силами, покинули сварки, і наша Україна почала рости в силі. Ми раді тим, що в нас є достатньо сильна армія. У залі зібралося чимало людей, серед яких рідні загиблих бійців АТО та героїв Небесної Сотні, представники громадськості, військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади. День гідності та свободи в Україні для мене означає в першу чергу, що четвертий рік продовжується як ніби один день. Події 13-го року нас заставили бути сьогодні на сході нашої держави і боронити край, тому що ми бачимо, що нависла загроза над нашою державою. Оті хлопці, які стали самі перші, всього-навсього за європейський вибір, за демократичні цінності, хотіли наголосити владі, що не робіть цього, ми йдемо цивілізованим шляхом, але влада їх не почула. Ми відзначаємо 4-ту річницю День гідності і свободи, який на сьогоднішній день, коли минуло 4 роки, прості люди повстали проти несправедливості та свавілля колишньої влади. І на сьогоднішній день зараз продовжується боротьба за незалежність України та вільні вибори громадян. Ми будемо завжди пам'ятати загиблих героїв Небесної Сотні, а також військовослужбовців, добровольців, які загинули в зоні антитерористичної операції. У фестивалі взяли участь найкращі солісти та творчі колективи області. Ви знаєте, це гріх би було не підтримати, як кажуть, пісню, українською пісню
наш народ український і тих хлопців, які зараз в АТО захищають кордони України. Це правда, тому що духовно треба підтримувати, не тільки матеріально, а ще й духовно треба підтримувати Україну, бо зараз у нас такий час, така біда, що дійсно, що треба щось зробити, треба, як кажуть, і воювати, і треба і співати, людям доносити ці пісні. А пісню є б доспівати «Хлопці, будемо жити», які співаються про те, щоб було зерно, була любов, було добро в Україні. В рамках мистецького свята діяла також виставка світлин тернополянина фотокореспондента Віктора Гурняка, який загинув в АТО у 2014 році. Петро Гурняк, наш тернополянин, земляк, вихованець загальноосвітньої школи номер 27 міста Тернополя. Ми бачимо сьогодні виставку його фоторобіт. Нам цікаво дивитися оцю історію, яку він робив своїми руками, технічними засобами. І також цікаво демонструвати її хлопцям, військовослужбовцям, які є з різних куточків України. Патріотичний фестиваль мистецтв «Земля героїв України» планують проводити у Тернополі щороку. Богдан Буденчук, Василь Панчук, Вісті ТТБ. В любові переможених немає. Таким історичним дискурсом День гідності та свободи відзначили в обласній універсальній науковій бібліотеці. До заходу долучилися члени клубу шанувальників книги, а також учасники Євромайдану, письменники Олександр Смик і Леся Коковська-Романчук. Поділилися спогадами, як тримали Майдан у Тернополі, який, зазначає Олександр Смик, був найчисельнішим після київського. Рівно 4 роки тому ми з Олександром Смиком стояли там на сходах театру, і, власне, це було перший той момент, коли тернополяни зійшлися на Майдані, і потім Смик тримав цей Майдан, і розуміли ми тоді таке – або ми, або нас. Сталося так, що наша єдність, наша згуртованість, наш той запал, наше небажання миритися з тим, що волю народу проігноровано, сталося так, що ми перемогли. Зараз події Майдану, це знову повертають цей час, який вже минув, але, на жаль, він є болючий, хоча вже, як то кажуть, хоча пройшли вже стільки років, але воно все рівно залишається для нас болючим. Також маю син, двох синів, і як для матері, як кажуть, навіть і що там от на передовій були хлопці, і от такі діти мало, от такі малі згинули там, ще навіть неповнолітні, і це дуже болюче. Тернопільська молодь закликає долучитися до акції «Сопричастя в пам'ять закатованих голодом в 1932-33 роках». Ініціює її спілка української молоді. Пом'янути жертв Голодомору просять усіх небайдужих. Кожен, хто погодиться, бере на себе зобов'язання посту – добровільна відмова від їжі більше доби. Спільне голодування триватиме впродовж 33 годин – з 7-ї 24 листопада до 16-ї години 25 листопада. Дуже важливо, аби голодування було усвідомленим, кажуть організатори. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось!